12 жовтня 2020 року у трьох виставкових залах Конотопського міського краєзнавчого музею імені Олександра Матвійовича Лазаревського відкрилась виставка всесвітньо відомого скульптора Олексія Леонова під назвою «За покликом серця». Дана виставка приурочена до 14 жовтня, до Дня захисника України, Дня українського козацтва та свята Пресвятої Богородиці. Дуже символічно, що на виставці представлена і скульптура Богородиці, адже здавна відомо, що саме Богородиця є покровителькою українського козацтва. Сам Олексій Леонов розпочав свою виставкову діяльність іще з 2005 року. Перша виставка його пройшла в місті Одеса. З того часу він провів 150 персональних виставок. На даний час його роботи знаходяться у 55 містах світу. І дуже гарно, що ось така прекрасна виставка приїхала саме до міста Конотопа, до Конотопського міського краєзнавчого музею. Загалом роботи Олексія Леонова вражають своєю різноманітністю та фундаментальністю. Він вказує багато вікову традицію людства, тих людей, які робили нашу історію. І 40 скульптур, які представлені в краєзнавчому музеї, показують ось цю багатовікову історію і тих людей, які творили цю історію. Запрошуємо містян та гостей нашого міста долучитися до прекрасного, відвідати виставку Олексія Леонова, звичайно ж, із дотриманням всіх протиепідемічних заходів.